спростили умови для вакцинації. Підліткам віком від 12 до 17, щоб зробити заштрика від ковіду, тепер не потрібно мати щеплення від інших вакцинокерованих інфекцій. Про нововведення поінформували у Міністерстві охорони здоров'я. Сьогодні, аби імунізувати дитину від коронавірусу, батькам достатньо записати її до будь-якого пункту щеплення – у поліклініку чи центру вакцинації. Із собою слід мати документ, який засвідчує особу. Для дітей 12-13 років – це свідоцтво про народження. Від 14 до 17 – паспорт та ідентифікаційний код. За новими правилами, для вакцинації підлітків 12-13 років також необхідна згода одного з батьків чи опікунів. Інформацію про зроблені щеплення медики внесуть в електронну систему охорони здоров'я. Після того батьки зможуть згенерувати дитині ковідний сертифікат через застосунок «Дія». Раніше це було таке правило, що спочатку проводиться рутинна імунізація відповідно до календаря профілактичних щеплень, тобто щеплення проти вакцинокерованих інфекцій, а потім лише проводиться щеплення від COVID-19. Від 13 січня Міністерство охорони здоров'я спростило доступ до вакцинації дітей. Додам, нині на Кіровоградщині від ковіду вакцинували вже 1370 дітей, 13 впродовж останньої доби. За рекомендацією МОЗу, захисні щеплення підліткам роблять з препаратом Pfizer.